Зради і перемоги – найболючіші і найзнаковіші. Нові виклики і нові перспективи. Повне перезавантаження підрозділів і структур. Та повна комплексна реновація об'єктів і проєктів. Про те, що ще ніхто не знає. Про нову професію очільника Дніпра. Про те, чи хотів би Борис Філатов дружити з Борисом Філатовим. Що цінує в дружбі? Про найкращий спогад дитинства та ідеальний день мера Дніпра. Про багатогранність життя міста і городян, про підсумки року, що минає. Говоримо сьогодні з міським головою Дніпра Борисом Філатовим. Мої шанування вам у студії «Грани» у цій передсвятковій атмосфері. Шановна динаміка, кардинальне перезавантаження у центрі і тривога на місцях. Що ви скажете про 2019 рік? Який він був для вас особисто і для міста? Год був тяжелий. Ну, я вам скажу, что мне кажется, мы достигли очень серьезных успехов именно в динамике продвижения. Каждый год, каждый месяц, новый год, новый месяц мы учимся, где-то набиваем шишки, где-то совершаем ошибки, но я думаю, что его можно считать вполне успешным. Знаєте, що ми зробили декілька коротких дайджестів меседжів, ваших меседжів у гранях. Давайте послухаємо перше. Давайте. Рішення прийнято однозначно. Районних совєтів не буде в следующей каденції. Ми не будемо ліквідувати райони, ми ліквідуємо тільки райсовети і ліквідуємо депутатів районних совєтів. В кожному районі буде маленька префектура, яка буде виконувати задачі непосредственно уверенной им территории. Из 100 обращений в мэрию, которые идут, 60 или 70% пишет 3 или 4 человека. Есть люди, которые поставили для себя целью жизни юридический шантаж мэрии. То есть они круглыми сутками пишут нам запросы, требуют какие-то документы на тысячах страниц. Вот есть город в США, с которым мы близко дружим, Портленд, штат Орегон. Я там был недавно с визитом, все. Очень похож на Днепр, стоит на большой реке. Ну, то есть ментально вот приезжаешь, вот такое ощущение, как попал домой. Бюджет Портленда 4,6 миллиарда долларов США. При количестве жителей 800 тысяч. То есть если бы мне дали 5 миллиардов бюджет, я бы думаю, что можно было бы сделать много хороших вещей. И самое смешное, знаете, сколько там депутатов? 5. Из каждой поездки, если я не привожу сразу результат, я привожу его в отложенной перспективе. Знаете, есть там спекуляции, Филатов часто ездит за границу. Из Лондона я привез троллейбусы. Из Израиля я привез ситуационный центр. Со временем. Но потом все, что мы там смотрели и какие налаживали связи, они потом дали свой результат. Что приедет из Японии? Надеюсь, мусороперерабатывающий завод. Я в лепешку разбиваю, чтобы нашему городу дать новый импульс, чтобы нас узнали в мире, чтобы нас узнали в США, чтобы нас узнали в Турции, чтобы нас узнали в других как бы, странах на всех континентах. Когда я начал бомбить все эти пункты металлоприемки, то есть я приходил на коллегию прокуратуры, и мне вот так сидели все полицейские, милицейские, СБУшно-прокурорские начальники, и я говорю, что я буду бомбить металлоприемки. Они мне в лицо смеялись. Они говорили, это невозможно. Но я это сделал. Местными налогами, из которых формируется местный бюджет, ДФС не хочет заниматься. Но они как бы занимаются, но так, просто по долгу службы. А реально, вот когда мы создали управление доходов в мэрии, у которого нет никаких полномочий, кроме статистики и инвентаризации, мы набрали 150 миллионов гривен дополнительных доходов. Вот просто взяли их, подняли с воздуха. Знаете, что сейчас помогает, чтобы не росли тарифы. Ситуация на мировых энергетических рынках. То есть стоимость газа упала на мировых энергетических рынках. Но пока, кроме субсидий, которые в принципе и так предусмотрены действующим законодательством, я не вижу никаких, так сказать, вариантов для снижения тарифов, которые, опять же, обещались во время избирательной кампании. Ситуация очень простая. Тариф рассчитывает НКРЕ. То есть это государственная организация, которая собирает с тепловиков по всей стране, условно, экономическое обоснование и высчитывает этот тариф и утверждает своим решением и печатью. Проблема с тротуарами, с внутриквартальными дорогами в городе сейчас является первостепенной. Могу сказать только одно, что в 2020 году тротуары и внутриквартальные дороги будут являться приоритетом городской власти.
если областная власть будет идти навстречу городу, она будет идти же не навстречу Филатову или депутатам городского совета. Она будет идти навстречу людям. Это будет сделано для людей. Если я приму решение идти в политику именно как руководитель партии, эта партия будет говорить именно о проблемах местного самоуправления, потому что страна сильна громадами. Я бы просто просил не верить фейкам. Причем мы же понимаем прекрасно, что за каждым фейком все равно стоит какой-то интересант. Було багато фейків, було багато маніпуляцій, але й були перемоги. То чого більше, перемог чи зрад? І яка зрада найболючіша, а перемога найзнаковіша для Дніпра? Догадайтесь, как я отвечу на этот вопрос. Я думаю, что в этом году в жизни, ну, смотрите, во-первых, в жизни ничего не бывает черного и белого. Жизнь же состоит из полутонов. Нельзя вообще смотреть на мир через призму черно-белую. То есть она всегда, жизнь разная, она состоит из разных оттенков. Поэтому я считаю, что у нас самая большая зрада и самая большая перемога – это было, наконец, завершение ремонта нового моста. Было много криков, много возмущений. Действительно, люди возмущались очень часто обоснованно. А было много фейков и много было манипуляций. Было много зрады, в том числе уголовные дела, которые сейчас все начинают разваливаться в судах. Было много разговоров о том, что всех арестовали, всех посадили, все украли. Но только когда говорили о моих подчиненных, они сейчас все ходят на работу и никаких проблем у них нет. А самая главная перемога, что наконец мы выдержали достойно это испытание, и мост едет, и я смотрю так постепенно, в том числе в массовом сознании, эта проблема все больше и больше уходит, люди успокаиваются, и уверен, весной, наверное, даже никто уже и не вспомнит о том, что мы прошли через эту зраду и эту перемогу. Я уже не говорю о том, что был спор с президентом, и кресло мы устанавливали. То есть это для нас, наверное, было самое знаковое событие уходящего года. До речі, говорячи про міст, ніхто жодного разу, окрім вас, у цій студії не згадав, що у нас в Україні лише одна бригада мостобудівельників. Это так. Не говоря уже о том, что в стране полностью развалилась эта отрасль, и для того, чтобы сделать балки новые, нам приходилось людей с пенсии выписывать и поднимать документацию, которая просто исчезла. Глубины проблематики не понимает никто, насколько это был серьезнейший вызов. У нас сейчас стоит второй вызов, это метро, но мы с ним тоже справимся. Я більш ніж впевнена в цьому, а я хочу сказати, що, напевне, перемогою таки цього року можемо назвати будівництво нового аеропорту. Він таки буде. І в цій студії жодного ефіру не було, щоб ми не згадували про цей об'єкт. Я так розумію, що наш аеропорт буде не гірший, ніж Бориспільський. Будем надеяться. Я предложил все возможные и невозможные усилия для того, чтобы это свершилось. Ну, наверное, я не знаю. Только из каждого утюга я не вещал, писал, ходил. Сессия горсовета принимала воззвание. Я встречался с одним президентом, с другим президентом. Умолял, упрашивал, чуть ли не на коленях ползал. Но нужно понимать, что аэропорт находится на земле области. Строить его должно государство. И этот вопрос сейчас находится в компетенции не города. Городской голова должен был просто этот вопрос постоянно ставить на повестку дня и требовать от власть придержащих, чтобы они обратили на этот вопрос внимание. Наверное, у меня получилось, но опять же, пользуясь случаем, я хочу сказать большое спасибо нынешнему составу депутатского корпуса. Очень много наши депутаты-мажоритарщики сделали для того, чтобы этот вопрос сдвинуть с мертвой точки. Мы с ними созванивались, они тоже ходили, бегали. Посмотрим, как теперь начнут строить. Потому что город не имеет отношения к этой стройке. Там будет выбирать подрядчика соответствующее государственное инфраструктурное агентство. Деньги вроде как строка в бюджете выделена. Но посмотрим, знаете, от строки в бюджете до денег, которые надо пощупать, еще тоже нужно пройти определенного рода путь. Ну, будемо тримати кулачки, будемо вірити в те, що не будемо зраджувати тому, про що заявляємо. У столиці я маю на увазі. Ну і про транспорт міський. Він за цей рік зазнав кардинальних змін. Про головні давайте згадаємо разом з городянами.
13 новеньких тролейбусів, 20 трамваїв та 42 великі автобуси, а ще сотня відремонтованих одиниць рухомого складу. У 2019 році городяни відчули зміну у транспорті та наразі мають змогу діставатися до пункту призначення комфортно та безпечно. 2019 був роком електротранспорту. Оновлення рухомого складу розпочато ще торік тривало у кількох напрямках. Нові тролейбуси курсують вже на багатьох маршрутах, серед них і Південь-Машівський. Підприємство вже зібрало для міста 13 машин європейського класу. Загалом укладено договір з Європейським банком реконструкції та розвитку на закупівлю 45 таких тролейбусів, що працюватимуть на різних маршрутах. Рогаті мають запас автономного ходу і можуть проїхати без підключення до мережі до 2 кілометрів. А ще тут є кондиціонер, який взимку стає обігрівачем. Тролейбуси відповідають усім європейським стандартам. Обладнані для людей з інвалідністю і для пасажирів з дітьми. Місце для інвалідів і для дітей з коляскою розположено. Можна пристігнути ремнем безпеки або коляску, або там же само пасажира. І наступне преимущество цього тролейбуса – то, що є низкопольний пол. Під'їжджають к остановці, якщо є пасажир на коляску або дитяча коляска, водитель опускає вот эта ступенька, и оно практически останавливается на тротуар, по которому можно просто заехать коляской. Больше того, у цих тролейбусах можно навіть підзарядити мобільні. В этом тролейбусе оборудованы розетки для ОСБ разъема для удобства пассажиров заряжать мобильные телефоны в пути движения. Комфорт нових дніпровських тролейбусів оцінив і сам президент. У ньому Володимир Зеленський дістався з аеропорту до житлового масиву «Сонячний», завітавши до нас на День міста. Будівництво маршруту номер 14 до Сонячного було завершено цього року. Вони будуть працювати 4 одиниці в час пік з інтервалом десь 8-9 хвилин і в міжпікове час 2 одиниці з інтервалом 15 хвилин. Також було розпочато і роботи ще на кількох напрямках. Відновлення тролейбусних ліній до житлового масиву Придніпровськ, де курсуватимуть електробаси з автономним ходом, та на Перемогу, де потрібно збудувати тягову підстанцію. Через стримано песимістичний бюджет наступного року у мерії кажуть, шукатимуть резерви, аби не зупинялися роботи. Я думаю, що все одно в наступному році об'єднав усилля міських депутатів і відповідних правильних департаментів в те, що буде в наших можливостях і силах, ми все постараємося зробити на благо нашого міста і наших людей. До речі, вже в кінці цього року стало відомо, що тролейбуси Дніпра стануть лазуровими. Їх перефарбують у колір неба. Почнеться єдиний вид тролейбусів в Дніпрі. Тобто лазурний, з оформленням внутрішнім, зовнішнім, єдиний, удобний, понятний. У Дніпрі оновлювали і трамвайний парк. Уже не вперше місто купляє європейські машини, які курсували до цього у Німеччині. Поки не вирішена проблема зі старими коліями, куплятимуть вживані трамваї. Їх вартість у рази нижча від нових. Перші 20 уже курсують містом. Городському совету один трамвай з учетом доставки, розтаможки і погрузки в Германії, тобто підключено, знаходиться 39 тисяч євро. Стоїмость одного нового трамвая – порядка 1,5 мільйона євро. На оновленні електротранспорту не зупинилися. Паралельно мерія Дніпра оголосила масштабні перевірки міського автотранспорту та заміну всіх машин, що не відповідають вимогам. Нами було прийнято рішення з 1 октября начинать плановую замену всего подвижного состава частных подрядчиков. Одразу після цієї заяви маршрутки заходилися перевіряти. За перший тиждень оглянули понад 250 машин. Більше ніж половина перевірку не пройшли. Якщо ми бачимо, ну, откровенно какой-то хлам, да, то ми прямо непосредственно представителю рекомендуем здесь и сейчас его поменять. По предписаниям работа также ведется. Срок на устранение 10 дней. То, что в принципе может быть использовано, но оно в плохому санітарному стані. Натомість на вулицях міста продовжують з'являтися великі автобуси. Ось його цієї осені на маршрути вийшли додаткових 42 великих автобуси. Кожен із них може вмістити до 100 пасажирів. Наскільки комфортні нові машини, вирішив провести експеримент міський голова. Перевіряв нового перевізника, який, зокрема, обслуговує 88-й маршрут. Їхав інкогніто. Зараз я знаходжусь якраз напротив такого автобуса компанії «Дніпробас», зелений, такий красивий. Сейчас сядем в него инкогнито, прокатимся, посмотрим, проинспектируем, что внутри. Ну и заодно посмотрим, узнают ли меня водители, пассажиры. Одягнув кепку, розмістився в кінці салону. Ніхто з пасажирів очільника міста не впізнав. Та це й не було його головною метою. Комфортом лишився задоволений, от тільки квитки не видають. В принципі, вполне
нормально, вполне достойно. Нельзя такой автобус назвать гробовозом. Спасибо. Проверку прошли. Нет, и надо будет. Вось отдаю. Ну, салон чистый. Спасибо. Проте, як і раніше, найшвидшим міським транспортом залишається метро. Другу чергу першої лінії від станції Вокзальна до Музейної споруджує турецька компанія «Лімак», яка добре знана у світі за мегамасштабними об'єктами. Вони зводять нашу підземку за новоострійським методом – найшвидшою технологією Європі. Цей метод вперше використовується в Україні. Завдяки новій технології ми можемо піднімати на поверхню у 15 разів більше гірської породи порівняно з методом, який застосовувався під час будівництва першої підземки у Дніпрі. Роботи ведуться одразу на трьох станціях – театральна, вокзальна та музейна. Відкриття ділянки заплановано з дедлайном до 2021 року. Державним бюджетом України на 2019 рік було виділено 1 мільярд 392 мільйони гривень на продовження будівництва метрополітену. Наразі ж це найкоротше, проте й найдешевше метро в Європі. Яким би транспортним засобом ви не користувалися, в мерії наголошують, що зроблять все можливе для максимального комфорту городян. Масштабні роботи були проведені за цей рік. 4 нових тролейбусні лінії. Вірю в те, що далі буде. Хочу розпочати з метро у цій студії з вами. Чи правда, що метро з'єднає не тільки один масив і музейну станцію, а ще й з'єднає лівий берег і правий берег? Хороший вопрос. Давайте я уточню, чтобы не сразу возникла у людей какая-то иллюзия. Сейчас, в общем, люди очень, очень плохо относятся к несбывающимся обещаниям. То есть никто ничего копать не будет, естественно, это колоссальные деньги. Речь идет о том, что в проекте предполагается соединение станции Музейная с железной дорогой, которая находится чуть ниже памятника славы. Но это, опять же, как бы... как идея, то есть это не, собственно, проект в понимании экономическом и юридическом. И по большому счету, если мы соединим станцию Музейную с железной дорогой ниже памятника славы, не знаю, при помощи, может быть, какого-то туннеля или эскалатора, это вопрос пока дискуссионный, то в этом случае мы можем закольцевать полностью эту транспортную схему, и фактически люди могут выйти на станцию Музейную, сесть на электричку, которую, опять же, нужно запускать новую, покупать подвижной состав и поехать в сторону Победы, поехать в сторону Сокола, вот как бы по этому направлению. Также есть в качестве, опять же, идеи проекта тянуть метро полувскрытым методом, то есть не обязательно под землей, а в том числе по поверхности к Южному вокзалу. Но это все обсуждается, для этого, естественно, нужны деньги, а по поводу денег у меня большие сомнения и большой пессимизм. Вот в сюжете мы смотрели и обсуждали, прекрасный сюжет, кстати, большое спасибо, обсуждали на Приднепровский электробас и на Победу шестую троллейбус. Ну так, я повторяю то, о чем я говорил и на брифинге в мэрии, что на Приднепровск мы найдем деньги запустить электробас, а на шестую Победу денег у нас нет, к сожалению. Там надо ставить тяговую подстанцию, она стоит десятки миллионов гривен, а с учетом того, что партия правительства сделала нам фактически секвестр бюджета, в этом году у нас, я имею в виду в 2020, у нас будет минус 2 миллиарда из бюджета, поэтому денег нет. Бачили, очі шокували. Що було взагалі найскладнішим цього року у вирішенні транспортної проблеми? Побороть картельний зговор маршрутних перевозчиків. Це люди такі скользкі, тобто їх збираєш, намагаєшся убеждати, совестить, объяснять, что надо менять подвижной состав, соблюдать правила обслуживания пассажиров, правила дорожного движения. Они сидят, кивают головой и все время просят о поднятии цены на проезд. У нас был спор с директором транспортного департамента. Мы этот вопрос, я считаю, в этом году сдвинули с мертвой точки. И я надеюсь, что уже в следующем году у нас на маршруты выйдет порядка 200 автобусов большой вместимости. И я вам скажу так, люди это видят, я это знаю, и я это знаю не только из разговоров или из прессы, а это показывает социология, в том числе, что в этом году нам удалось не кардинально, но очень качественно улучшить состояние общественного транспорта в городе. И если в этом году мы считали год годом транспорта, я думаю, что следующий год у нас будет годом дворов и внутриквартальных дорог, мы об этом еще поговорим, но и годом транспорта в том числе. Продолжим. Да. Все поменять сразу невозможно. Хотелось бы, конечно, все сразу и лучше вчера, но это невозможно. Для этого, опять же, вот вы сами показывали сюжет, нужны другие деньги. То есть, если бы мы были Портлендом с бюджетом в 5 миллиардов долларов,
мы бы могли бы, наверное, за один год кардинально все поменять. Но у нас есть поступательное движение вперед, и люди это видят. И мне сейчас не стыдно сидеть в эфире, потому что мы за 4 года сделали больше, чем все предыдущие за 25. Скажіть, інкогніто продовжити інспектувати не тільки транспорт, інші об'єкти? Я думаю, да, якщо буде время. Якщо буде час. Чи ж будемо вірити, що час таки буде, щоб ми тримали в таких жорстких рукавицях тих, хто іноді хоче змахлювати або зманіпулювати. Ну і дороги і безпека на автошляхах. Які об'єкти були у центрі уваги? Інформацію збирала Олеся Шевчук. У 2019 році на поточний ремонт автошляхів було виділено майже 600 мільйонів гривень. За ці кошти відремонтовано понад 250 об'єктів. Серед них і проспект Героїв, що на Перемозі. Тут замінили асфальтове покриття, встановили нові опори для контактної мережі та відновили тротуари. Завершити реконструкцію всього проспекту планують у 2020 році. Цього року ремонтували і вулиці Інгульську та Петрозаводську. Знімали старий зношений шар. Далі поверхню вирівнювали та вкладали 6 см. Нового асфальтобетону. Приміняли відповідне качество бітуми польські там і білоруські. Зарекомендували вони себе з положительної сторони, тому приміняються і зараз. На ремонт витратили 26 мільйонів гривень. Підрядник обіцяє, нове покриття слугуватиме не менше 5 років. Одночасно з ремонтом кількох десятків головних магістралей взялися і за внутрішньоквартальні дороги у всіх районах міста. Одразу відновлюють проїжджі частини, тротуари, бордюри та наводять лад біля під'їздів. На вулиці Терещенківській люди чекали на відновлення дороги з десяток років, адже через її занедбаний стан вода постійно стікає в підвали чи просто утворює величезні калюжі, які важко обійти. Когда дождь прошел, вся вода туда стекает, особенно вот этот дом страдает, 22-й, 4-й подъезд. Люди звертались за допомогою не раз і врешті потрапили до списку ремонтів, які оприлюднив мер міста Борис Філатов. Реконструкцію розпочали на початку вересня і за 20 днів, каже пані Гала, вона навіть не змогла впізнати свій двір. Я така довольна, що ночувати можна, залишатися. Я навіть дочці в Київ дзвонила, кажу, Катюша, в нас там таке зробили, дуже добре. Бітум у нас тільки білоруський, модифіцірований, бордюр наш дніпропетровський. С проверенной фирмы, как бы качество у них хорошее. Гарантию, я думаю, можно лет 10 давать на эти виды работ. У мерії кажуть, найголовніше, що з новими дорогами вирішиться і основна проблема – підтоплення. На ділянках прибудинкових територій, там, де не є зливова каналізація, буде проведена ревізія, буде прочищена зливова каналізація та приведена до його нормального статуючого стану. Цього року вдалося відремонтувати біля 100 прибудинкових територій. Продовжать роботу і в 2020 році. Його взагалі планують присвятити внутрішньоквартальним дорогам, благоустрою дворів та тротуарів. Не забули й про околиці міста. Нове покриття і на дорогах Авіаторського. Селище 50 років було між небом і землею. Не могли визначитись, хто має опікуватись населеним пунктом – область чи місто. У 2018 році воно нарешті стало частиною Дніпра. І селище одразу почали відновлювати. З міського бюджету на новий асфальт, тротуари та бордюри витратили 18 мільйонів гривень. Напевно, ремонт тут не відбувався з початку будівництва цього селища. Було дуже катастрофічне становище, було, ну, можна сказати, було бездоріжжя. Ніхто не ремонтував, ніхто не чистив. Це було щось страшне. На каблуках нельзя було пройти, ребенку негде було покататися на велосипеді. Місто без околиць. Цьогоріч за цією програмою відремонтували дороги і на Західному, в Мирному, Таромському та Діївці. А ще цьогоріч взялися за безпеку дорожнього руху. Сучасні острівки, як у європейських країнах, облаштували на найаварійніших ділянках міста – на проспектах Героїв, Слобожанському та на Запорізькому шосе. Допомагає у забезпеченні порядку на дорогах і ситуаційний центр. 850 камер уже стежать за всіма районами міста. Найбільше їх у центральному. Також спостерігають за головними магістралями та виїздами з Дніпра. Записане відео зберігають 45 днів. Будь-який городянин може звернутися до нас і отримати інформацію про подію, яка сталася в конкретному місті за конкретний проміжок часу. Це абсолютно безкоштовно, ми надаємо таку інформацію. Саме завдяки ситуаційному центру щомісяця вдається знайти до 100 викрадених автівок. Іноді за лічені хвилини після того, як їх поцупили. 230 на зв'язку. Приймаю.
принимаю в работу за владение автотранспортом. Черного цвета, Chevrolet Aveo, Анна Елена, 2072, Сергей Константин. Как принял? Принял. Не лише розкриття злочинів, а й економія міського бюджету, каже міський голова. За жовтень камери зафіксували 9 тисяч правопорушень. За последнее время значительно сократились кражи люков, кражи заборов, несанкционированная сдача металлолома и прочее, прочее. Мы и дальше будем развивать систему ситуационного центра. Такий ситуаційний центр є тільки у нас та в Ізраїлі. Він контролює життя великого міста. Оздоблений інтерактивною електронною системою. У планах до кінця року встановити ще 460 камер. Загалом по місту їх буде біля 1500. За допомогою відеонагляду жоден правопорушник не залишиться непоміченим. Насправді дуже багато всього. Давайте розпочнемо з центру, який є тільки ситуаційний центр, який є тільки в Ізраїлі і тепер в Україні, у нас у Дніпрі. Біля 1500 камер буде працювати. Я розумію, що це не просто безпека, це ще й боротьба з правопорушеннями. Далі будемо рухатися, щоб і околиці забезпечити отаким відеоспостереженням, щоб там було безпечно. У нас и в Израиле очень похожие технологии, потому что я эту технологию привез фактически из Израиля, из своей командировки на муниципальную выставку. И после посещения мэрии Тель-Авива, ситуационного центра, возникла идея такой проект реализовать в Днепре. Еще есть подобного рода проекты, например, в Киеве, но у нас лучше. Это я сразу говорю. Да, мы будем расширять ситуационный центр, да, мы будем приобретать новые камеры, да, мы будем приобретать новое оборудование, но опять же, я на каждый вопрос, который мы сейчас с вами будем обсуждать, буду говорить по поводу денег. Вот как отче наш, я буду говорить и хочу, чтобы люди меня услышали. Вся децентрализация, которая сейчас декларируется, на самом деле это иллюзия и подмен понятия. То есть нас в 2020 году реально ограбило центральное правительство. И люди это поймут скоро по своим дворам, ремонтам, новым троллейбусам. То есть я не могу брать деньги ниоткуда. У меня их нет в тумбочке, я их не печатаю. Поэтому это основная проблема. Конечно, если бы у нас было финансирование такое, как, например, в том же Тель-Авиве или в Лондоне, мы бы камерами бы утыкали весь город, но мы не в состоянии этого сделать. Наша сейчас основная задача – перекрыть основные магистрали для того, чтобы преступники, не попав в поле зрения видеокамеры, не смогли покинуть город. И мы с этой задачей справились, и дальше будем систему улучшать. Второе направление, по которому мы хотим пойти сейчас, я дал соответствующее распоряжение соответствующим профильным службам. Очень часто обращаются, например, к нам граждане, активные ОСМД, и говорят, давайте поставим камеру в складчину, условно. Но это не просто камера, это подключение к системе, это лицензии, это обслуживание. То есть в действительности сама система ситуационного центра, так просто кажется, телевизоры и камеры. Это все гораздо более сложный технический проект. Это отдельные выделенные линии, интернет и прочее, прочее, прочее. Это все стоит не 3 копейки. Поэтому мы сейчас прорабатываем вопрос, в случае, если можно каким-то образом на условиях софинансирования развивать эту историю, мы будем это делать вместе с жителями города, но при этом люди, которые готовы вкладывать, например, деньги в камеры в своих дворах, они должны понимать, что в этом случае камера ставится на баланс, и она будет работать на благо всего города, не только конкретного двора. Но мы эти как бы все детали донесем отдельно через прессу. Вообще в следующем году мы будем пытаться как можно больше вовлекать активных людей. Более того, я вам скажу так, что когда эта система обсуждалась еще, это же было уже давно, я разговаривал тогда в бытность с начальником национальной полиции госпожой Хатией Деканаидзе, которая из Грузии к нам приехала и делала эту реформу. Она мне рассказывала о том, что в Грузии закон был специально принят, когда обязали банки, ювелирные магазины, ломбарды, пункты обмена валют приобрести за деньги собственные эти камеры и включить их в общереспубликанскую систему. У нас фактически это бремя лежит только на городском бюджете. А по логике есть огромное количество интересантов, которые в том числе заинтересованы в своей собственной личной безопасности. И предприниматели в том числе. Поэтому мы вот сейчас думаем, как всю эту историю скрутить, чтобы люди, предприниматели, юридические лица, которые заинтересованы в этой системе, присоединялись к системе безопасного города, ситуационного центра Дніпра. Тому що ту жатівку, яку поцупили, можуть перегнати в зовсім інше місто, зовсім іншої області. Це зрозуміло, що це буде
національний ситуаційний центр, то це буде більш результативніша робота такого центру. Ну і місто Безоколець. Як багато часу потрібно, аби такі населені пункти, як Авіаторський і Мирний, відчували себе частиною великого мегаполісу? С первого дня своей каденции, кто не верит, может погуглить, я говорил о том, что все дороги в городе, включая внутриквантальные, нужно сделать за 7 лет. Можно сделать за 7 лет. Вот прошло 4 года, вот только наконец мы приблизились к внутриквартальным дорогам. Люди, конечно, хотят больше. Я это прекрасно понимаю. Но если мы говорим о Таромском, о Мирном, и особенно об Авиаторском, там никогда вообще ничего не делали. Поэтому в Мирном мы сделали основные как бы магистрали, по которым идет общественный транспорт. В Таромском тоже много сделано. Нельзя говорить, что там не сделано ничего, особенно что касается дорог, освещения, там, борьбы с ларьками и прочее. Сервисами, которые открыли для того, чтобы люди не ездили, я имею в виду муниципальными сервисами, для того, чтобы люди не ездили в большой город за любой справкой. Такая же ситуация по другим отдаленным территориям. Но опять же, к сожалению, все упирается в деньги. То есть я не могу эти деньги вот так размазать, как манную кашу по тарелке. В разі перегляду бюджету, все ж таки поверненням центральної влади обличчям до влади на місцях і, в принципі, децентралізація так, як вона мала працювати, якщо вона запрацює. Скільки років потрібно нашому місту, щоб, я вже сказала, Авіаторське і Мирне відчували себе повноцінними жителями великого мегаполіса? Не знаю, 3 года. 3 роки. Я думаю, как минимум. Ну, стільки, скільки в цьому році, напевно, за всі попередні роки насправді на околицях не було приділено уваги. Двір під ключ – це ще одна програма, і ви сказали, що наступний рік буде роком внутрішньоквартальних доріг. Безусловно, и я опять же хочу принести извинения всем, кто ожидал в этом году в планах свои дворы и внутриквартальные дороги. Из объявленных планов мы не выполнили где-то порядка 30%. Но те адреса, которые уже были продекларированы мной, в том числе у себя на Фейсбуке, они однозначно у нас стоят в приоритете, и весной туда пойдет техника, мы просто уже по погодным условиям не успеваем. А так, я не хочу пока обнародовать ни адреса, ни какие-то локации, потому что потом люди, когда их обнадежишь, не дай бог, что не надо. Я думаю, мы удивим в следующем году очень многих горожан. Ви вже здивували, як працюють підйомники. Ви говорили, що цей рік ми зробимо все можливе і неможливе, аби жодного непрацюючого ліфта у Дніпрі не було. Що вдалося зробити? Я скажу так, що, к сожалению, ще 16 ліфтів во всьому місті не працюють. Ну, це 16 ліфтів на місто, в якому тисячі багатоквартирних домів. И если вспоминать, когда мы начинали, в Бабушкинском районе не работало 50% лифтов. Представляете, вообще в целом городском районе 50% лифтов вообще не работало. Сейчас по всему городу не работает 16. По-моему, в наш прошлый эфир, когда мы встречались, я говорил то ли о 27, где-то так. Я думаю, мы 16, конечно, эти не закончим, к сожалению. Но мне, опять же, не стыдно сидеть у вас в эфире. Хотелось закончить все, но, к сожалению, опять же, финансирование, технические какие-то проблемы. Я приношу извинения тем людям, у кого не работает дома лифт. Но мы не то, что кардинально поменяли ситуацию, мы ее просто поменяли вообще полностью. 6300 будинків. Я розумію, що не в кожному з них є підйомник, але все ж таки в половині, напевно, точно є. Ну, я хотів би уточнити. 6300 у нас домов в місті, але при цьому городському господарству ЖКХ принадлежить 3700. І у мене була історія, коли прийшли ко мені люди і говорять, у нас ліфт не працює. Починаємо розбиратися, а дом принадлежить обласному совету. И, наверное, если вы следите за моими месседжами, вот буквально совсем недавно я сделал месседж о том, что в городе не будет брошенных домов, и мы сейчас будем вести очень хорошую, плотную дискуссию с областным советом, чтобы они отдали нам жилой фонд. Мы будем заниматься ведомственным жильем, и в том числе будем как-то пытаться помогать, например, обанкротившейся ЖСК. Потому что люди, они не должны чувствовать себя брошенными, и отмазка «у нас это не на балансе», она уже как бы не подходит. Поскольку люди даже не знают, например, что они живут в доме, принадлежащем облсовету. И очень многие товарищи получат очень большой нагоняй.
когда они просто десятилетиями делали вид, что их это не касается. Хотя нужно было конкретно идти, стучать ножками, ручками в облсовет и говорить, отдайте нам жилой фонд. А то вы сидите на нем, как собака на сене, и обслуживать его не в состоянии, и городу не отдаете. Точно так же то, что касается, например, общежития. Завод бросил общежитие, и оно между небом и землей находится. А мои подручные, они как бы делают вид, что то, что у них на балансе, для них не существует. А людей куда девать? Это люди, которые ходят с нами вместе по улицам. Это те люди, которые живут с нами рядом. Это наши земляки. Нельзя, чтобы в городе себя люди чувствовали брошенными. Поэтому не 6300, а 3700. Ну, у кого дійсно, хто стикнувся з цією проблемою, що він на балансі або обласної ради, або на балансі якогось підприємства, можуть переглянути ваш спецпроект, запитає у Філатова 11-й випуск, там всі деталі, що і як потрібно робити кожному, хто не знає, як бути в тому чи іншому випадку. Ну і сфера, яка, напевне, наступного року зазнає чи не найкардинальніших змін. Я про медицину. Чому я вздихаю? Це как раз самая больная проблема сейчас для города в нынешних условиях исторических, при нынешнем правительстве и нынешней Верховной Раде. У меня есть такое ощущение, вот все бегали, говорили, какая плохая Супрун, а сейчас у меня есть такое ощущение, что вообще государство даже не понимает своей конституционной обязанности по бесплатной медицине. Город, конечно, может и должен заниматься этими вопросами. Но мы не в состоянии это вытянуть, даже если бы у нас был не такой бюджет, как сейчас, а как даже в городе Портленд с 5 миллиардов. Это колоссальная проблема, и я не вижу пока решения ее. Потому что государство, опять же, заложило медицинскую субвенцию на 2020 год всего лишь только на первый квартал. И я не знаю, где в апреле месяце взять еще миллиард гривен для того, чтобы закрыть все вопросы. Поэтому давайте пока эту тему оставим, потому что, ну, у нас, во-первых, как бы предновогоднее настроение, хотя об острых больных проблемах стоит всегда говорить. Но, с другой стороны, боюсь... Мы можем знать, какие выклики нас чекают. Я боюсь просто сорваться, потому что то, что сейчас они чудят, ну, иногда это просто себе на голову натянуть невозможно. Поэтому давайте как-то доживем. Вот у меня, как у мальчиша-кибальчиша, ночь простоять и день продержаться. Вот давайте мы продержимся как-то до апреля, а там куда-то кривая выведет. При этом сейчас многие начинают говорить и разгонять зраду, что вот Филатов объединяет больницы, закрывает больницы и прочее, прочее, прочее. А у нас денег нет, мы не в состоянии их содержать. Их просто нет денег. То есть у нас это все вот так раз и упало. Если вы помните историю еще там годичной давности, когда мы гонялись за областным советом, мы говорили, отдайте нам больницы. Больницы что были городские, еще при царе строились некоторые. А областной совет делал вид, что не замечает и нам не отдавал. То сейчас, чтобы вы понимали, областной совет бегает и не только нам, а вообще всем территориальным громадам хочет раздать больницы, потому что у областного совета проблемы такие же, как и у городского совета, связанные с финансированием. Сейчас проблемы с финансированием у местного самоуправления по всей стране. И если у нас богатый город, еще который как-то, так сказать, барахтается на плаву, то мэры маленьких городов, они просто вешаются. Вот я с ними общаюсь, они говорят, а мы не знаем, что нам делать. От просто не знаємо, що робити. І все. А чи можете сподіватися, якщо асоціація міст згуртувалася і буде просити все ж таки у столиці звернути увагу, зокрема, на медицину, тому що дійсно це колосальна проблема. І хоча б на перехідний період, хоча б там другий квартал ще забезпечити субвенцію, щоб медицина функціонувала, тому що насправді з 1 квітня може бути колапс у медицині. Поверьте, мы и пишем, и стучим во все колокола, и пытаемся... Почуют? Посмотрим. Я не знаю. Мы же вроде, когда бюджет принимали, тоже ж везде ходили, и в кабмины, и туда, и сюда, и в Верховную Раду. Но у нас же сейчас вертикаль власти, везде монобольшинство. Ну, они приняли такое решение. Я уже не говорю о том, что сейчас появился законопроект о децентрализации, который на самом деле не децентрализация, а централизация. Но мы не будем, опять же, перед новогодними праздниками говорить о грустном. Давайте про хорошее. Освіта. Повна комплексна реновація шкіл, як відбувається, як змінюються стадіони біля навчальних закладів і двори, санвузли, їдальні і перехід на харчування у найсучасніших їдальнях. Ми спробували зібрати всю найцікавішу інформацію з освітянської галузі.
капітальні ремонти, сучасна реновація та умови для розвитку. У Дніпрі комплексно оновлюють школи. Це перші масштабні роботи за понад півстоліття. Розпочали з тих, де тисяча і більше учнів. Від старих будівель подекуди залишають лише стіни. Проводять повну заміну внутрішніх комунікацій та зовнішніх систем. Нові технології застосовують для утеплення та вентиляції, а всередині замість старого облицювання встановлюють сучасні ергономічні матеріали, ремонтують санвузли та їдальні, облаштовують двори шкіл, газони і спортивні майданчики. Побігу показувати гостю нашу земну красоту. Ремонт у цій школі тривав півтора року. Окрім зовнішніх змін фасаду, вікон, стелі, планета щастя, в якій навчається 1200 учнів, отримала ще 4 нові комп'ютерні класи та 2 спортивні зали. Все в рамках міської програми реновації шкіл. Це не просто краса, функціональність, а це й енергозбереження. Як тільки в минулому році зробили тільки одну спортивну залу, там температура взимку стала на 3-4 градуси вище. Дев'ята школа – одна з тих, хто у першій десятці програми повної реновації. Будівля, якій понад 80 років, була в аварійному стані. Її відремонтували за кошти обласного та міського бюджетів. Фасади повністю перероблені, подвір'я перероблені. Програми міського голови нам майданчик спортивний встановили. Паркан повністю новий, перероблений. Також дев'ята школа отримала нову систему опалення та сучасну їдальню з оновленим обладнанням та системою кондиціонерів. Починає від утеплення самої школи, заміни окон і закінчує повною тотальною реконструкцією благоустройства прилягаючих територій. Стадіон, баскетбольна площадка. Сучасні волейбольні та футбольні поля зі штучним покриттям, ями для стрибків у довжину, гумові бігові доріжки. На таких нових пришкільних спортивних комплексах можуть тренуватися усі охочі. На трудових резервах у нас є ще такий стадіон, да, спортивний, і в нашій школі. За критеріями, вимогами розміру поля, футбольного поля та розміру доріжок легкоатлетичних, воно відповідає всім стандартам. Тут цікавіше. Тут більше поле, тут можна грати по всім просторам. Стало набагато більше бажання займатися, тому що тут все по-іншому. Нова техніка, обладнання та інтер'єр і у харчоблоках, їдальнях та санвузлах, які не оновлювали від будівництва шкіл. У вбиральнях новенький кахель, якісна сантехніка та сучасний дизайн. Майже 20 шкіл уже отримали сучасні лінії гарячого харчування. Кожна має свій стиль. У 134-й школі облаштували їдальню-кафетерій. Барні стійки, м'які дивани та полиці з книгами. Куточок у вигляді кафе облаштували в англійському стилі. Тепер обідають разом з королевою. Їдальня стало смачніше тут їсти. Вона стала яскрава. А у 22-й школі дітвора за одним столом з Леонардо да Вінчі. Їдальня галерея у стилі Ренесансу тішить і збагачує духовну дітвору. Дуже красиво, все подобається. Необычно, чесно говоря, кушати в таких картинах, ну, тому що чувствуєш себе як в Луврі. Дуже приємно, обід з Рафаелем, звісно. Ідея облаштувати шкільну трапезну як галерею виникла спільно у представників продрезерву та шкільної адміністрації. 22-я школа спеціалізується на ізученні іноземних язиків. А знать языки и не интересоваться культурой было бы не совсем правильно. Отсюда и возникла идея. Дети, отдыхая, могут наслаждаться и изучать картины великих художников той эпохи. Оригінальним дизайном оновлених їдалень школи Дніпра дивуватимуть і далі. Щодо їжі, то в цьому році, як і в попередній, спеціальна комісія проаналізувала, що дітям подобається їсти, а що ні. І вже склали список страв, які збираються замінити на нові. Наприклад, гречані макарони, які діти не завжди вживають у достатній кількості. Діти вважають, що вони брудні або темні, або, ну, ви знаєте, не в кожній родині такі макарони вдома вони бачить. Тому з білих сортів борошна це більш звично. А ще дітвора не любить рибні котлети. Їх наступному році замінять на шматочки риби. А в котлеті сонечко яйце вкладатимуть всередину, а не ззовні, аби вона виглядала апетитніше. Усі продукти закуповують на свіжіші та поставляють їх щодня. Наша компанія працює з определеним кількістю перевірених поставщиків, які напрямую поставляють нам продукти. І столові у нас повного цикла, на яких і готуються блюда.
блюда нашими сотрудниками пищеблока. Сучасний освітній простір, комфорт та безпека – такими мають бути школи Дніпра. Повну комплексну реновацію навчальних закладів з облаштуванням прилеглих територій уже завершили у 6 школах міста. Городская программа по реновации, в первую очередь, школ тысячников двигается. Хотелось бы, конечно, больше. Мы планировали сделать 10 школ. Детям хорошо учиться и не расстраивать родителей, не болеть. А учителям просто сказать спасибо и низкий поклон. Вы знаете, после просмотра этого сюжета, какое у меня создалось впечатление? Я представил себя на месте кого-то из родителей и могу задать вопрос, а неужели такое есть в нашем городе? Есть. Да, но этого мало. И, конечно, в сюжете, наверное, вы извините за небольшую критику, не очень корректно показывать такие удачные и богатые, скажем, школы, как 148-я. Она обласканная, залюбленная депутатами, разными уважаемыми людьми в городе. В этой отрасли очень много проблем, и я вам расскажу сейчас небольшой секрет, уже можно этим секретом поделиться. Буквально несколько дней назад я провел анонимную встречу с директорами школ, причем директоров школ выбрали мои помощницы, просто исходя из понимания, вот, заезжая в любую школу, говорю директору: «Здравствуйте, Борис Альбертович вас ждет». Из 8 районов мы взяли по 2 школы совершенно в случайном порядке. Я встретился с 16 директорами. И как бы для меня эта встреча, она была такой своеобразной фокус-группой, репрезентативной социологической выборкой. И мы обсуждали все вопросы, связанные с образованием. И у меня на многие вещи открылись глаза. Мы можем об этом поговорить достаточно долго, но первое. И, конечно, хотелось бы больше, хотелось бы сделать не 6, а 10 школ тысячников, мы их и сделаем. Но опять же, у родителей возникает вопрос, а почему вы делаете школы тысячники, а не делаете наши школы? Или почему делают соседние школы, а у нас ничего не делают? Но в действительности настолько проблема эта запущена, она не решалась десятилетиями, что мы пытаемся прикоснуться хотя бы везде с какой-то проблемой. Там пищеблок, там туалет, там крыша, там поменять окна, там купить интерактивные доски, там еще что-то. Поэтому нельзя говорить, что в этом направлении вопрос не сдвинулся с мертвой точки. Мы очень много сделали, но осталось сделать еще больше. Ми спеціально показували тільки найкращі школи. І поясню для чого. Для того, щоб всі розуміли, до чого прагне місто. Щоб ось такий освітній простір був у кожній школі. Ну, а хочу запитати вас ще й про вчителів. Яким чином зможемо їх підтримати? Опять же, нарушу данное вам слово о том, що не будемо говорити о грустном в предновогодні дні, но... Я же не обещал учителям по 4000 долларов зарплату во время избирательной кампании, и я не принимал постановление Кабинета министров номер 822 о поднятии им зарплаты, которое из днепровского бюджета бы изъяло 800 миллионов гривен, а по всей стране 45 миллиардов. И потом я его и не отменял. Мы будем доплачивать молодым учителям, мы будем придумывать какие-то другие формы заохочения, но в городском бюджете нет денег на кардинальное поднятие заработной платы учителям. К сожалению, надо об этом говорить открыто и честно. Единственное, на чем бы хотел все-таки остановиться, люди из-за недостатка информативности или недостатка коммуникации, они очень сильно обижаются и не понимают, что происходит в отрасли. И мне вот директора школ, 16 человек, они сказали: дайте какой-то план. Вот стал директор школы и говорит: смотрите, вот мы просто не понимаем, почему делают там, а не делают, например, у нас или у соседей. Родители спрашивают, почему не делают у нас, а делают, например, в другой школе, которая находится через двор. В следующем году мы обнародуем программу действий. И люди должны понимать, что вот у них будет сделано там-то через год, там-то через 2 года, а там-то через 3 года. Мы честно выйдем и скажем, для того, чтобы люди понимали о том, какие у нас планы. Но мы не злонамеренно свои планы скрываем. Каждый год перед принятием государственного бюджета я езжу в правительство, в парламент, в офис президента, в администрацию. Езжу и ругаюсь, хожу по кабинетам. То есть мы не можем выстраивать наше не то чтобы долгосрочное, краткосрочное планирование, потому что каждый год мы не знаем, какой бюджет будет у города. Ну и, напевне, те, про що зараз ці предсвяткові дні всі говорять найбільше, це про зони відпочинку. Що можна сказати? Вони чимало
які з них уже мають зовсім інший, зовсім сучасний вигляд. Що маємо за цей рік? Давайте подивимось разом. Щороку Дніпро все більше наповнюється сучасними зонами відпочинку. Житломасив Західний, що на околиці міста, отримав зелений подарунок цьогоріч. Замість стихійного ринку – новенький сквер. Тут і майданчики для воркауту, і вуличні тренажери, лави та альтанка. А також стадіон для баскетболу, футболу і волейболу. Зробили освітлення та тротуарні доріжки. Для 20 тисяч жителів це нове комфортне місце відпочинку та дозвілля. Красоти не було, не було. Зараз ми щасливі і довольні, що на наш Западний обратили внимання. Новий сквер почали робити ще минулої осені спільним коштом міського та обласного бюджету. До мене звернулися мешканці житлового масиву, благодійний фонд Західний, а також до мене звернулася Новокадацька районна рада міста Дніпро з проханням і пропозицією упорядкувати якось це місце. Згодом у сквері планують встановити відеокамери. А це вже студентський парк, що біля одного з вишів нашого міста. Тут близько кілометра відремонтованих доріжок та два десятки встановлених лавок. Першу частину реконструкції парку Гагаріна вже завершили. На роботи пішло понад 6 мільйонів гривень. Усі кошти спонсорські. З бюджету міста не витратили ні копійки. Зараз тут проряджені дерев'я, аварійні дерев'я були убрані. І планується під посадку нових дерев, а лавочки, видите, спеціально поставлені друг к другу, щоб студенти могли спілкуватися між собою. Возможно, там повторять что-то. Здесь же сделан бесплатный Wi-Fi интернет. То есть, вон, видите, столбы с Wi-Fi точками. Міський голова Дніпра Борис Філатов каже, відновлення студентського парку – це соціальний проект і має стати прикладом для інших бізнесменів. Компанія «Ноосфера» – це єдина компанія, яка вкладає гроші в рідний міст. Причому ці суми ісчисляються реально мільйонами гривень. І я хотів би просто сьогодні, користуючись випадком, призвати всіх бізнесменів, всіх інвесторів, всіх так називаємо меценатів вкладати гроші в рідний міст. Тепер у парку енергоощадне освітлення, безкоштовний Wi-Fi та інтерактивні ігри для малечі. Приложення для дітей, яке, ну, воно в основному створено для дітей, його дітки можуть скачати, сканувати QR-коди, які знаходяться на дорожках, які, в свою чергу, знаходяться в нашому парку. Наразі тут працює космічний майданчик. Щодня з астронавтикою безкоштовно ознайомлюють по декілька сотень дітей. Там є ці моделі Сонця, планет, там скафандр є, з яким можна сфотографуватися, і це площадка, де для дітей є якби погруження в атмосферу Луни. Буде цікаво і для дітей, і для взрослих. Наступний етап реконструкції планують розпочати вже наступного року. І до початку літніх канікул відкрити маленьке космічне містечко. А ось і цьогорічний подарунок місту до дня народження – новий сквер Прибережний, що на набережній Перемоги. Його вже називають перлиною Дніпра. Тепер там музичні фонтани, ігрові та спортивні зони, унікальне лазерне шоу. Нове місце прийшлося до душі і городянам, і гостям міста. Шикарний парк, дуже сучасний, дуже красивий вид, набережна. Понравилась дуже локація, красиво зроблені фонтани сучасні і вихід до ріки. Людмила в захваті від спортивних та ігрових майданчиків. Їх аж 6. Жінка говорить, тепер буде куди привезти дітей. Скажімо так, везде стандартні карусельки, все одинаково. Так, зараз ще не до такого, що дерев'яне, там, де лазить можна багато де. А тут дійсно багато всякого, куди дітям цікаво позалазить. Будували Прибережний понад рік, висадили більше ніж 7 сотень дерев та 5 тисяч кущів. Мер міста заявив, це лише початок. Ми відкриваємо першу чергу сквера Прибережний. Далі буде друга черга. Я думаю, що вже в наступному році наша набережна саме на цьому відрізку пути приобретє черти набережної європейського прекрасного міста, який насправді є Дніпро. Унікальна світломузична вистава стартує кожного дня після заходу сонця. Зображення проєктують на воду та дерева. Але не пройшло і тижня після відкриття, як люди вже буквально розносять сквер по камінцях. Стадо імбецилів, які думають, що камушки на берегу виложили для того, щоб вони їх кидали в воду. Смотрите, взрослые, дети, других развлечений нет просто. Надо только выкинуть все камни декоративные в воду.
19 відеокамер скверу щодня фіксують десятки знущань над об'єктами. Шановані відвідувачі часто на підпитку влаштовують вбиральню просто неба. Через таких гостей сквер відмивають від солодких напоїв, жирних плям від шаурми, віддирають дитячі наліпки на чорному граніті, викидають пляшки та каміння із фонтану голими руками. Щодня оце так багато, а вам не холодно? А ну а куди діватися? Это просто родители не могут научить своих детей, что нельзя бросать фонтан камни. Это каждое утро. После праздников, субботы, воскресенья здесь вообще было все и на все. Ще одна сучасна зона відпочинку розташується у середмісті Дніпра. Вже півроку тривають роботи на вулиці Короленка. Замінюють старі комунікації та колектор. За проєктом на цій частині вулиці буде бульвар із двома фонтанами, новим освітленням та облаштованими велодоріжками. Вже сьогодні на Короленка вкладають новенький тротуар і висаджена частина алеї з платанами. Незабаром унікальна пішохідна зона стане окрасою міста, місцем побачень, зустрічей і відпочинку. Отже, на Короленка вже навіть висаджують платани. А зради скільки було? Ой. Зради не буде? Зради... Коли плануємо здати в експлуатацію пішохідну зону на Короленка? Зради не буде. Я думаю, що в ближайшее вже время ми побачимо там как бы кардинальні змінення. Дерев'я вже висадили. Но я хотів би сьогодні о грустном поговорити. Парк Шевченко и парк Глоба. Если по парку Шевченко у нас как бы бедненько, но чистенько, то по парку Глоба он находится просто в запущенном состоянии. Недавно пешеходный мост завалился. Это, чтобы его сделать, так приблизительно 18 миллионов гривен. С озером надо что-то делать, которое реально уже заилено. Там просто сотни тонн ила, которые надо доставать. Думаем, но деньги. Деньги. Дивіться, ви говорили, що чимало меценатів відкликається. Можливо, знайдуться такі меценати, які, скажімо, з того ж парку Глоби зроблять сучасний екопарк. Я не вірю в меценатів, які можуть вложити подобного роду цифри. Ну, все-таки це цифри, які вчисляються великими денежними значеннями. Как сделали наши партнеры из компании «Ноосфера» в парке Гагарина, это да. Более того, давайте вспомним, сколько было зрады, кричали, что Филатов украл с какими-то частниками, городской планетарий, хочет его снести, хочет там построить торговый центр. А в результате компания «Ноосфера» вложила огромные деньги в городской планетарий просто с альтруистических соображений для того, чтобы популяризировать космос. Потому что эта компания – это первая частная компания в Украине, которая занимается постройкой космических аппаратов. Я все-таки вірю в передноворічні дива, і я вірю в те, що, можливо, сьогодні нас дивляться меценати і долучаться до культурного збагачення нашого міста і нових зелених зон відпочинку. Я це дуже вірю. Будемо надіятися. Положать щось горожанам під ёлочку, а не тільки собі. До наступного Нового року, можливо, ми дійсно побачимо оновлений парк Шевченка або Глоби за допомогою і за підтримки саме меценатів. Ну і те, що було і буде, я дуже в це вірю, про культурно-духовне збагачення. Яким воно було цьогоріч? Подивимось разом. Дніпро – культурна столиця. Цього року ми знову підтвердили цей статус, вразивши городян та гостей міста кількістю і розмахом різноманітних фестивалів та культурних заходів. Джаз на Дніпрі вже вчетверте об'єднав країни та континенти. Цьогорічний ще масштабніший. Одразу дві сцени у центрі міста і уже традиційні – на фестивальному причалі та на Монастирському острові. Чотири основні сцени і цілих чотири дні джазового марафону. Дніпро стає не просто культурною столицею, він стає столицею джазу в Україні. Фестиваль же был, да, New Story, это он да. Был переформатирован. Там была увеличена в несколько раз фан-зона. В три раза больше людей посетило джазовый фестиваль. Не джазом єдиним, справжнім меломаном прийшовся по душі фестиваль «Безвіз». Він зібрав на своїх сценах українські рок- та поп-гурти, закордонних співаків та переможців Євробачення. Багато гуртів цікавих тут виступають, і хочеться їх побачити. Не вперше, але побачити і знову послухати їх музику. На фестивалі облаштували одразу три сцени. Концерти тривали до самого ранку. Тому особливо завбачливі готувалися заздалегідь. Были уже не первый раз здесь и решили с ковриком. Маргарит, нам удобно так? Очень нам удобно. Будем до утра, если заснем, то будем здесь лежать на коврике. Окрім танців та музики, фудкорти з їжею на будь-який смак. Також майданчики для малечі, атракціони та фотозони. Фестиваль «Безвіз» – це перший, самий грандіозний фестиваль, який організовує
разом з міською радою організовують наші меценати. Я хочу підкреслити, що фактично фестиваль зроблений, ще раз кажу, не за гроші міської ради. Фестиваль тривав 3 дні. Його відвідало понад 10 тисяч містян та гостей міста. Шанувальників сучасного мистецтва влаштували оперу на вертикальній сцені та перформанс у метро. У Дніпрі вперше пройшов Гогольфест. Цей фестиваль отримав престижну нагороду у Брюсселі та потрапив до п'ятірки найкращих в Європі. Ми, наприклад, не можемо сорівнуватися з багатими фестивалями, яких гораздо більше ресурси, ну, по контенту, ну, по ідеології, по соціальній значимості, по, як би, взгляду на будущее. Ми, звісно, можемо дати фору. Відкрили фестиваль оперою у сучасному виконанні та зі світловими спецефектами. Це опера, причому це нова опера, сучасна опера, яка зараз буде створена, яка спеціально створювалася для Дніпра. Це теж переосмислення формату, і площа теж якось переобладнається під тим, що тут будуть відбуватись саме івенти. Наступного ж дня дійство перемістилося на недобудовану станцію метро у середмісті. Над унікальним перформансом «Прометей повстали» працювали майже 500 людей. Доводилось не раз змінювати сценарій через важкодоступність локацій. Перформанс був створений прямо тут, за ці кілька, не так багато днів репетиції, тому те, що ви бачите, все формувалося тут і зараз. І основна тема самого перформансу теж виникла буквально вчора. Загалом 15 перформансів у різних куточках міста, художні інсталяції та перегляди кінострічок. За 3 дні Гогольфест також відвідали понад 10 тисяч людей. А для тих, хто бажав інтелектуально збагатитися, влаштували наймасштабніший книжковий форум в Україні. Фестиваль «Букспейс» розгорнувся цьогоріч на фестивальному причалі та ще у кількох локаціях. Десятки українських та зарубіжних авторів презентували свої твори. Порядка 100 може бути видавництв, буде дуже багато писателів, цікавих, культових. Наприклад, такі писателі, як Андрухович, Жадан, Курков. Це люди, які формують, в общем-то, сьогоднішнє самосознання нашої страны. Цьогоріч «Букспейс» об'єднала тема нових форм життя. Фахівці з різних сфер науки говорили про те, як змінюється суспільство. Книжки були представлені в найбільш неочікуваних формах. Книжки сполучаються з доповненою реальністю, книжки сполучаються з різними медіями, кіно, коміксом, блогами, відеоіграми, чим завгодно. І наші західні колеги активно користуються цим для залучення молодої читацької аудиторії, взагалі для того, щоб зробити читацький досвід більш цікавим. Одним із завдань фестивалю було заохочення молоді до книжок. Одразу кілька лекцій та майстер-класів присвятили саме цьому. Зараз дитина зовсім інакша. Інакший світ, і багато інших речей, які треба теж, на які треба давати дитині відповіді. Дитина має знайти в літературі якусь можливість самоідентифікації. «Букспейс» тривав 2 дні. Щовечора для гостей фестивалю на головній сцені виступали відомі естрадні виконавці. А ось на початку серпня до Дніпра із різних куточків України з'їхалися професійні коміки на літній Кубок Кавуна. Шоу також проходило у рамках програми «Культурна столиця». Нова та унікальна локація на Монастирському острові, незважаючи на погодні умови, була вщент заповнена прихильниками гумору. Цьогоріч майстерність команд оцінювало зіркове журі у складі Остапа Ступки, Миколи Сергій, Олега Собчука та Антона Лірника. Я взагалі люблю мероприятия юмористичного характеру, тим більше ось такі соревновательні, літні, відкриті площадки. От все, що тут, все мені подобається. Було багато жартів та оригінальних експериментів. Кавунівці зробили все можливе, аби подарувати місту справжнє свято гумору. Місто в очікуванні новорічних свят та нових зустрічей на фестивалях «Джаз на Дніпрі», «Безвіз», «Гогольфест», «Букспейс» та «Кавун-2020». Ми сьогодні намагалися якомога ширше поринути уже в історію 2019 року. Є те, що не вдалося зробити? Вітя задумався. Мені кажеться, ні. Может, что-то мы не доделали, что-то сделали с ошибками. Где-то были какие-то вопросы, но не было каких-то конкретных и явных провалов. Скажу відверто, я вже в цій студії говорила, по-моєму, в тому числі і з вас, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. Ну і ми
збирали також всі виклики, про які ви говорили тут, у цій студії «Грани». Давайте послухаємо. Сегодня я обращаюсь к Зеленскому, я говорю, давайте финализируем децентрализацию. Я говорю о том, чтобы мы не были заложниками каких-то чиновников. Мы должны понимать, сколько у нас есть, сколько есть у государства. Давайте это в кодексе о муниципальном местном самоуправлении утвердим. И мы будем понимать, какие у нас планы. Кодекс о местном самоуправлении, можно уже сейчас начинать обговорение. Есть, почему я в том числе и вышел, сказал. То есть, если раньше так, эти сказали одно, эти сказали другое, сейчас есть монобольшинство. И сейчас есть исторический шанс, который предоставил народ. Допомогти громадам. Не просто допомогти громадам. Некоторые вопросы закончить без дискуссий. Правильные вопросы. Ощущение дежавю, что вот уже четвертый год, и при новых властях, и при старых властях, я хожу, и такое ощущение, как это глаз вопиющего в пустыне. То есть оно вроде как все двигается, но при этом ни полномочий, ни денег особо нам не добавляют. Только дополнительно добавляют какие-то расходы. ПТУ заберите, льготный проезд заберите, субвенции да заберите, это мы вам доплачивать не будем, на вас такие расходы возложим и прочее, прочее, прочее. Мы должны понимать, что все равно нас всех ждет страшный суд. И на страшном суде будет измерять, что ты сделал хорошее, что ты сделал плохое. Так вот я считаю, что я сделал больше хорошего и... Я считаю, что в том числе те люди, которые сейчас, например, молчат, но они знают, что я сделал хорошее, они должны просто занять принципиальную позицию. До речі, ми проаналізували всі понад 10 ваших випусків спецпроекту «Запитаю Філатова». Так от, хочемо сказати, що випуск номер 5, який стосувався саме децентралізації, набрав найбільшу кількість переглядів – понад 54 тисячі. Це говорить про те, що сьогодні дійсно, напевне, чи не найголовніший виклик наступного року буде саме завершення децентралізації? Ну, опять же, я не відказуюсь від своїх слов, і я далі буду продовжувати ходити і вещати із утюгов о том, что нужно принять муниципальный кодекс. Это мой крест, это моя работа. Я представляю территориальную громаду, для этого меня выбрали люди, для того, чтобы я представлял интересы людей в центральном правительстве в том числе. Пока меня не слышат. Но в Святом Писании написано, что стучите и вам откроют. Поэтому я стучусь даже в закрытые двери. Ну і у планах було ліквідувати районні ради. Є й інша пропозиція, яку, до речі, ви ексклюзивно озвучили саме у «Гранях». Давайте послухаємо. Я скажу, у вас це буде ексклюзив. Я взагалі вважаю, що депутати місцевих совєтів не повинні бути ніякими партійними. Повинна бути пряма мажоритарка. С какими-то запобіжниками, може бути в два тура. Але я поясню, чому. Тобто, якщо зараз ми робимо досрочні вибори, і, наприклад, деякі партії, я не буду говорити за колег, з проросійською риторикою, візьмуть тотальний контроль, наприклад, в містах, або там, не знаю, якихось територіальних громадах, неокупованих територій, Луганської, вони на місцеві вибори пійдуть з повісткою країнової, з повісткою міжнародної. То есть вместо того, чтобы заниматься проблемами людей и подъездами, они начнут рассказывать, сюда региональный язык, Томас не Томас, это каноническая церковь, это не каноническая, а давайте не пойдем в ЕС. Я помню, или не пойдем в НАТО, или пойдем наоборот не в НАТО, а в Варшавский договор. Я не знаю, что они будут говорить. Тобто заместять акценты от головного. Конечно. То есть зачем это делать? Я говорю о другом, что... Депутаты должны заниматься городом. И пока я сидел в этом кресле, я их всех заставлял. В Днепре вообще нужно изменить территориальное устройство. Вот мы исторически, у нас сложилось так, что у нас есть Победа 1, 2, 3, 4, 5, 6, Тополь, Фрунзенский, Клочко. Ну, то есть, понимаете, я не знаю, Центр, Рабочая, Диевка, Сухачевка, Таромская, Мирный. От них должен быть выборный. И этот выборный должен решать проблемы каждой конкретной территории. То есть, в принципе, город можно разделить на... не знаю, 20, может быть, 30 территориальных единиц, которые исторически сложились. И тогда, условно, не будет какой-то депутат, у которого вот такой перерезанный округ, или, я не знаю, там, весь частный сектор АНД района, а депутат, представляющий непосредственно территорию.
2020 рік місцевих виборів. Чи є насправді підтримка? Дуже добре було б, коли депутати дійсно відповідали за конкретні території, які, до яких ми звикли. Чи це Перемога, чи це Тополя, чи це Фрунзенське, чи Лівобережне, чи Мирне, чи Авіаторське? Хочу сразу сказать, по прошествии сюжета, тайного плана у меня нет, и глаз вопиющего в пустыне продолжается снова и снова. И после принятия, опять же, государственного бюджета мы видим, что глаз вопиющего в пустыне никто не услышал. Но я продолжаю в пустыне кричать. Смотрите, сейчас наши уважаемые коллеги собираются делать конституционную реформу. Ну, я не комментирую, я могу просто давать оценку этим законопроектам, которые, я считаю, написаны юридически безграмотные и позволят узурпировать власть. Но пусть занимаются. Мне есть чем заниматься, я занимаюсь городом, пусть они голосуют за что не хотят. Как бы это ж их историческая миссия, и за это им нести ответственность, и политическую в том числе. Но после этого... По логике должен быть принят муниципальный кодекс, как мне депутаты говорят, что они как бы задумаются. С нами никто с мэрами не советуется. То есть я просто могу выносить этот вопрос на повестку дня, а там уже пусть думают умные головы в Киеве, в Верховной Раде, каким образом мои предложения учитывать. Или не мои предложения, а местного самоуправления. Я не хочу с собой местное самоуправление персонифицировать. Пока нас не слышат. Или делают вид, что не слышат. Может быть, слышат, что делают, но не говорят, а потом скажут, что это они придумали. Дай бог. Если это будет на благо людей и на благо местного самоуправления, пожалуйста, я ж не держусь, и мне как бы слава инициатора всех этих историй, она не нужна. Мне надо дело, чтобы произошло. Дальше занимаемся. Як багато у наступному році на місцеві вибори буде кандидатів у мера Дніпра? Я думаю, будет очень много. Есть люди, которые давно находятся в политическом процессе, я не хочу их популяризировать, но они однозначно поведут за собой свои партии. Есть откровенно городские сумасшедшие, которые хотят на этом попиариться. Я думаю, будет большое количество технических кандидатов, у которых будет единственная цель конкретно заниматься антифилатовской кампанией и уничтожать меня медийно, и вещать везде о том, что все украли, такой-сякой, ничего не сделал и прочее. Но я-то знаю одно, пусть с ошибками, пусть с какими-то проблемами, но я сделал за 4 года больше, чем все другие за 25. Вот пусть они просто сядут в мое кресло и пройдут мой путь, одев мои ботинки. Ну и Борис Альбертович, ви у цій студії також говорили про те, що якщо і будете йти в політику, то цілком ймовірно з новою політичною силою. Чи це буде партія нова? Чи буде така політична сила в Дніпрі? І це буде, ви говорили, партія, політична сила, яка дбатиме саме про місцеве самоврядування? Я бы, наверное, не хотел вам отвечать на этот вопрос, но уже обязан ответить, тем более, что я озвучивал такие свои планы. Я думаю, то, что я буду баллотироваться на второй срок, это однозначно. Но у меня есть такое ощущение, и это не только мое ощущение, но и ощущение очень многих серьезных технологов, политологов, которые говорят о том, что в последнее время я вышел из всех электоральных ниш, которые только могут быть. Если мы помним прошлые выборы, тогда была поляризация электората, и, например, в возрастной категории 60+, у меня было там 7%. Сейчас это не 7%, а 50 с лишним. Поэтому мэр, он лидер территориальной громады, он представляет интересы всех горожан. И вести какую-то партию, это не очень, наверное, правильно. То есть, может быть, будет партия, городская партия, региональный проект, который будет поддерживать мэра. Мэр будет поддерживать эту партию. Но при этом я пойду беспартийным. Сейчас же я беспартийный, я ушел из Укропа. И меня поддерживают разные слои населения, и разные политические силы поддерживают, потому что я человек дела. А идти под какие-то знамена, поверьте, если бы я захотел встать под какие-то знамена, мне было просто спокойно дать какой-то месседж, и я думаю, меня бы записали с удовольствием в любую политическую партию, которая есть сейчас на политическом ландшафте страны. Борис Альбертович, вы для себя ставили какой-то дедлайн того, когда вы маєте визначитися, чи буде нова політична сила в Дніпрі, чи ні? А тут же получается какая история, то есть у нас же постоянно меняется повестка дня, то есть то они бегали, кричали, будут досрочные выборы в местные советы. Потом вопрос с досрочными выборами отпал,
будут срочные выборы. Потом будут срочные выборы вместе с выборами на Донбассе. Теперь вопрос на Донбассе отпал. Теперь внесли закон о децентрализации. Если этот закон пройдет Верховную Раду и Конституционный суд, то по логике досрочные выборы могут быть в мае. Они же спокойно не дают жить. То есть они постоянно придумывают какие-то истории. Поэтому посмотрим, когда будут выборы, тогда и будем определяться. Пока никто ничего не знает. Причем самое интересное, они сами не знают, чего они хотят. То есть у них каждый день они утром встают и придумывают какую-то сами себе историю и всей стране развлечений. Все будет залежати від того, як буде розвиватися політична ситуація в країні. Правильно розумію? Да. Чверть мільйона підписників у Фейсбуці. Нову позначку будемо наступного року долати у півмільйона. Ну, я думаю, до полмиллиона мы не дойдем. И я просто вижу, как уже остановилось набираться. Но четверть миллиона – это по своему влиянию на общественное мнение. Я думаю, этот мой Facebook, ну, где-то похож на среднего размера средства массовой информации. И самое главное, я подчеркиваю, я никогда не пользовался услугами ни платной рекламы, ни СММ. Все люди, которые там подписаны, это не боты, это живые люди. Это очень ценно. Ну и нова сторінка у телеграм-каналі. По поводу телеграм-канала я не отрицаю, но и не подтверждаю. У телеграма есть своя история, у телеграма есть свои законы жанра. Телеграм – это эксклюзив, это инсайды, это те вещи, которые не можешь озвучивать в публичной сфере. Я призываю просто подписываться всех на эту страницу в телеграм-канале, но я не говорю, что это я. Ага, ось так, Надя. Що ж, дозвольте кілька коротеньких запитань і відповідей. Что про Бориса Филатова, что не знает никто? Не скажу. То есть то, что не знает никто, особенно по телевизору говорить, я не буду. Но скажу так честно, подумав 10 секунд, 3 секунды. Мне не за что стыдиться особо. Ни в личном плане, ни в профессиональном. Якби у вас была возможность никогда больше не работать, вы бы нею скористалися? Ни в коем случае. Человек должен работать, потому что если он не работает, он не то, что начинает терять квалификацию, он просто превращается в обезьяну, у него идет деэволюция. Якби вам сказали або заборонили займатися те, чим ви займаєтеся, яку б нову професію ви опанували? Или новую, или старую, или вернулся бы в журналистику, или бы открыл галерею. Я очень люблю искусство, и, конечно, мне кажется, если бы я погрузился в эту сферу, из меня бы вышел хороший галерист или торговец искусством. Ну, тоді, можливо, цілком ймовірно, що в Дніпрі ще з'явиться нова галерея десь так років через 10. Дай Бог. Якби ви могли змінити якусь одну річ у своєму минулому, що б це було? Я би, наверное, больше уделял внимание своим покойным родителям. И знаете, когда они уходят, ты понимаешь, какое они имели место в твоей жизни. То, что есть рядом всегда, ты не ценишь, к сожалению. А чи хотіли б ви дружити з Борисом Філатовим? Да. Без ложной скромности скажу, что я хороший товарищ. Это правда. А що ви найбільше цінуєте в дружбі? Сейчас, находясь на своем месте, я больше всего ценю в дружбе, когда у моих друзей, а я дружу со своими друзьями не несколько лет, а по 10, по 15, по 20 лет, то, что ничего от меня не надо. Ни подрядов, ни должностей, ни каких-то назначений. У меня есть один товарищ водитель, у меня есть один товарищ газовщик, у меня есть один товарищ слесарь. Это люди, которых я знаю по 20 лет. И им ничего от меня не надо, и это действительно очень ценно. Якби ви могли дати собі пораду у років 15, що б це була за порада? То же самое про родителей. Чаще уделять внимание родителям. Когда тебе 15 лет, и они живы, здоровы, ты никогда об этом не думаешь. Ваш найкращий спогад з дитинства? Опять же про родителей. Когда родители были рядом. Скажіть, будь ласка, якби ваше життя було, скажімо, художньою стрічкою, як би вона називалась? Свой среди чужих, чужой среди своїх. Так складно сьогодні? Да. Ну ничего, справимся. Ну и как вы уявляете свой идеальный день? С семьей. Обязательно с семьей, чтобы была дочка, чтобы была супруга, чтобы были собаки. Но идеальный день, к сожалению, не часто бывает, потому что дочка-то у меня живет за границей, живет уже давно, уже несколько лет. И я никогда этого не скрывал, то есть она училась, у нее она совершенно уже совершенно взрослый человек. Поэтому мы видимся достаточно редко, и когда она приезжает, для меня это идеальный день. Новорічні свята буде можливість зустріти у колі родини?
У нас есть одна очень хорошая традиция. Я очень редко вижу свою сестру и ее семью. Причем у меня сестра, она старшая, она занимается давно очень бизнесом. Но ей не надо от меня, опять же, ни подрядов. Она никогда меня не просит ни о каких административных назначениях, я не знаю, еще чем-то. И мы редко с ней встречаемся, но у нас есть одна традиция. Мы всегда собираемся семьей, сестра, ее муж, племянница, племянник, всей большой семьей мы собираемся обязательно не 31 числа, но обязательно в новогодние дни и проводим время вместе и подводим итоги года. Ну и запрошуйте городян на новорічні ялинки. Чим можемо вразити цього року? Дорогие друзья, дорогие земляки, и не только жители города, но и все наши гости, у нас в этом году очень предусмотрена большая программа на новогодние праздники, программа на любой вкус, кошелек, программа, где можно найти все интересное, что вас интересует, поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь. Мы очень старались в этом году для того, чтобы поднять вам настроение, а пользуясь случаем, хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, и это же не время для нудных разговоров, просто обнимите родителей, позвоните родителям, обнимите детей, поговорите с детьми, будьте со своими семьями. От меня хотел бы просто передать всем пожелания обычного человеческого счастья, здоровья, благополучия, то, чем никогда нельзя размениваться, то, что должно быть у каждого человека в семье, в доме, в личной жизни. Сьогодні ми з Борисом Філатовим провели екскурсію в історії уже 2019 року. Говорили про закони влади і життя, про перемоги і поразки, про відповідальність і зраду, про нові проєкти і об'єкти. З року, що минає, візьмемо найкраще і віримо, що у 2020-му і у вас, і у городян більше буде ще більше можливостей, ну і більше неймовірних перспектив. Я хочу дуже в це вірити. Залишайтесь з нами і зігрівайте нас своєю увагою. Всіх зі святом, миру, добра і світлого блага в оселях і серцях. Побачимось!